2 мільйони гривень на підробленій оковиті заробив криворіжець разом з 4 спільниками. Він заснував сумнівний стартап, відкрив підпільний алкогольний цех. Його обладнали усім необхідним і розпочали виробництво горілки. Компаньйони розводили етиловий спирт з водою, маркували пляшки підробленими марками акцизного податку, після чого продавали продукцію через дрібні магазини в Дніпропетровській та Херсонській областях. Протягом однієї робочої зміни учасники злочинної організації виготовляли понад 8 тисяч пляшок горілчаного сурогату. А всього більш ніж за рік реалізували близько 180 тисяч літрів алкоголю на суму понад 2 мільйони гривень. Отриманий прибуток зловмисники розподіляли між собою в залежності від ролі та посади кожного. Наразі судовий розгляд кримінального провадження триває. Санкціями вказаних статей передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років.